Співачка Морозова підготувала яскраве сольне концертне шоу «Сільнея». Динамічне видовище, постійні зміни образу і акцент на танцювальні постановки. Саме так виконавиця представила свій 5-й альбом, який і дав назву концерту. Я буду сильная, но рядом с тобою, эмоции сейчас переполняют, если честно. Какое-то такое состояние наполненности такое, вот прям распирает. Виконавиця зізнається, над новим альбомом команда працювала дуже серйозно, поступово підбирали кожний трек. Уся музика платівки легка, танцювальна та чуттєва. Довго підбирали матеріал, вот, хотілося чого-то нового, свіжого, другого, і на самом деле 4 роки не було альбому. Над постановкою шоу працював хореограф Віталій Яровий, а режисером дійства став Микола Вишневецький, відомий співпрацею з Олегом Винником, Джамалою і Океаном Ельзи. Він же зараз є директором співачки. Вона дуже незвичайна жінка. Ми знайомі декілька років, але тільки десь за рік ми стали так дружити. І десь от півроку ми вже стали працювати. Режисер упевнений, на Морозову чекає успішне майбутнє, а цей концерт – лише початок її шляху. Коли є фанати справи, артист-фанат, ми фанати, то справа йде. У нас дуже великі плани, тому як програма вже готова. Будемо працювати, будемо виступати, будемо показувати, їздити по Україні. Юлія Уланець, Михайло Дірба, Lounge News.